Так, колектив, всім привіт. Нарешті дібрався до бензопили. Ще коли знімав огляд, розпаковку, да, її показував. Вже пройшло, напевно, більше як 2 місяці. Але все ніяк не було часу, щоб провести обкатку цієї пили. А це нарешті вже і потрібно, і дрова, якби лежать, потрібно різати. І заодно обкаточку пройду. Нагадую, пила Дніпро-М. Ось. Характеристики, кому цікаво, бензопила тестова, просто я якби проведу обкатку і заодно зніму цей процес, кому цікаво глянути, ось то подивиться. Вже я її, ну, заправив, розвів бензин, та як написано на маслі, яке додавалося 40 мл на літр води, літру бензину, кажу, води, 40 мл масла на літр бензину, я розвів 1,5 літра, дав 60 мілілітрів масла. Так, як написано на пляшці з-під масла, іменно, що додавалося. Ось, масло для ципа. Також додавалося залив для змащування ципа. І будемо проводити, якби зараз, перший запуск. Я її ще не заводив. Ось, як вона заведеться. Підкачаю, заведу. І будемо різати так. Нагадую, це якби не тест, це обкатка. Ось, дрова такі, хто не бачив, то... Ну, хлисти якби з лісу, гиляки, да, такі, якраз для обкатки, то, що потрібно. Не грубе, є тонше, є грубше. Для обкатки такого плана інструмента, то якраз воно буде те, що треба. Ось, а потім, звісно, було б класно, якби після обкатки ще зробити тест, якусь таку славну деревину порізати, ну, але немає. Такого бревна великого. Ну, це таке. Шина. Що тут пише? Ось такі характеристики. По шині. Що це? 50 сантиметрів. Двадцятка. Ось, як на мене, то, звісно, шина задовга. Я би сюди взяв якусь 35-ту чи 40-ву, а ця хай би була про всяк випадок, так як її на повсякденний якби не потрібно такої довгої. Ну, але йшла вона в комплекті одна така, тому так. Отже, ставлю телефон, заводю, хай хвилинку якби прогріється і трішки поріжу. Обкатувати буду як? Хвилин 10-15 ріжу, ось такі не грубі дрова, як в мене є, і вона якби хвилин 10-15 знову ж таки стоїть, остиває. Зараз погода, що вона 16 жовтня, погода прохолодна, вона якби перегрітись не повинна, але так, поступово буду час, ну, яким буду різати, додавати. Так, 10-15 хвилин відпочила, потім там 15-20 хвилин поріжу, відпочила. В такому режимі, думаю, зрозуміло. Так, я, в принципі, весь свій бензоінструмент обкатую, то проблем ніби не було. Все, поїхали. Так, трішки зіб'ю холостий ход, бо дуже газує. Ah!
Так, ну трішки підрегулював холостий, то ось так чуть порізав, хай схолоне. Ріже добре, звісно, це не дрова для такої пилки. Ну, але сам процес обкладки. Зараз трішки постоє, вітер обдує і схолоне. І ще пару хвилин познімаю. Та й все, в принципі. Таке коротеньке відео буде. А я буду в такому режимі продовжувати проводити обкладку. Все, на цьому більше знімати не буду, одне й те ж саме. Ріже добре, незручно, звісно, такою довгою шиною різати ось таке тоненьке, ну але вже як є. Ось, тому трішки показав, ріже бодро, ну що, пилка нова, це гострий, що тут ще казати. Так що я продовжую, а так, такий відосик вийшов, кому було цікаво. То є добре, поставте лайк, підтримайте мене. Всім дякую за увагу. Чекаємо наступних відео.